За якими параметрами слід обирати металопластикові вікна та як не стати жертвою недобросовісних продавців? Таким питанням присвятили сеанс гарячої телефонної лінії у Червоному гірнику. Тему обрали неспроста, адже за інформацією відділу з питань захисту прав споживачів, останнім часом дедалі більше криворіжців скаржаться на надавачів послуг саме в цій сфері. Мы обратили внимание, что в некоторых договорах не указываются вопросы установки окон, а только их доставка и поставка, что есть нарушением. И когда вдруг возникнет у наших потребителей вопрос, а качественно ли установлены эти окна, то практически доказать и отстоять свои права будет невозможно, потому что именно вот эта вот норма не прописана в договоре. В основном наших клиентов чаще всего интересует цена. Вот. Все в основном пытаются найти подешевле и часто не знают многих технических вопросов, на которые нужно как бы искать ответы, обращаясь по фирмам-производителям. Тож, чи не головна запорука того, що товар та обслуговування будуть якісними, насамперед уважність. Зокрема, фахівці радять не поспішати робити вибір на користь того чи іншого виробника. Ми рекомендуємо, щоб заказчик пройшов по многим фірмам і сравнив, де у кого яка конструкція, які форми договорів, внимательно їх вичитати. І тільки після того, коли будуть там оговорені всі необхідні умови, существенні в договорі, тільки після цього ставити свою підпись. Товар обрано, попередньо. Переду лише оформлення замовлення. Если вдруг у наших потребителей возникнет вопрос, можно ли у нас получить такую информацию, а не было ли жалоб на конкретного исполнителя услуг, где он решил заказать, то мы всегда дадим такую информацию, были такие жалобы или нет. В разі ж, якщо ви вже маєте претензії до товару, розставити крапки над «і» можна за допомогою незалежної експертизи. Вона у нас знаходиться, торгово-промышленна палата Постишева 1, телефон 92-98-37. І добре, що у нас в місті є така експертиза, і завжди можна вирішити конфліктну ситуацію.